Що ж, доброго знову, доброго дня, шановне панство, військові. І сьогодні наступна зустріч нашої з вами серії зустрічей «Духовна парада від твого капелана». І сьогодні буде саме та зустріч, я так гадаю, я відчуваю, що, можливо, ця зустріч стане початком чогось нового для тебе, саме для тебе. Тому що колись в моєму житті, майже 28 років тому, така зустріч, вона стала початком чогось нового. Що я хочу сьогодні сказати, або яка тема цієї зустрічі? Тема цієї зустрічі така – в тебе попереду все життя. Ще раз скажу тобі, в тебе попереду все життя. Не коротке, але життя, твоє життя. Я хочу сьогодні почати зі Слова Божого, і ми будемо сьогодні базувати, ця зустріч базується саме на цьому слові. Це об'явлення від Іоанна Богослова. Ми будемо читати з вами 21 розділ, 5 вірш. «І сказав той, хто сидить на престолі, ось, нове все творю. І говорить, напиши, що слова ці правдиві та вірні». Дивіться, друзі, в кожного з нас попереду, як я вже сказав, з життя. І не просто життя, а нове життя, абсолютно нове життя. Чому це саме так? Друзі, тому що сам Бог про себе каже, що все, що Він творить нове. Тобто, якщо вчора щось було погане, Бог він не робить стоп, Він не зупиняється на цьому. Чому? Тому що в Нього є здатність, в Нього одного є здатність у всьому Всесвіті, всьому, що є дійсне, всьому, що є зараз у цьому Всесвіті, тільки Він один має змогу і таку здатність творити нове. Тобто там, де вже все було втрачено, там, де вже все зруйновано, там, вже де нічого нема, Бог може робити все це нове. І не просто Він це може робити. Дивіться, що Він каже у цьому вірші. Він каже, напиши, що ці слова правдиві та вірні. Правдиві та вірні. Тобто Він може це робити. І Він робить. Я бачив дуже багато раз в своєму житті, коли Бог брав життя людей, які вже, від яких відвернулося все суспільство. Ніхто вже не вірив в них. І ці люди, Бог з їхнім життям, Він творив абсолютно все нове. Він переписував усю картинку їхнього життя. Він переписував увесь сценарій їхніх життів. І вони бачили зовсім нові життя. Я хочу сказати, що в тебе, зараз в тебе, можливо, тобі кажеться, здається, що це вже кінець, вже нічого не буде, або ти не розумієш, що буде далі, як воно буде. Я хочу сказати тобі, якщо ти віддаєш все в руки Бога, якщо ти довіряєш Йому, якщо ти маєш дійсно взаємовідносини свого серця з Його серцем, я хочу сказати тобі, Він може і Він обов'язково створить все нове. Я хочу дати тобі сьогодні 4 дієві, дуже дієві поради, як саме це зробити. Перша порада – це така. Визнай від щирого серця, що без нього твоє життя не було найкращим, а вчинки насправді були гріховними. Розумієте, ми завжди хочемо побудувати щось нове, але ми робимо це на старій основі. Ми хочемо, щоб це було щось нове, але фундамент нехай залишиться тим, яким він був. Так не буває. Люди, якщо ми хочемо побудувати щось нове, то ми маємо знести все, а насамперед фундамент. Тобто ми маємо визнати, що щось у нашому житті було не так, щось у нашому житті було не дуже добрим, не дуже гарним, щось було гріховним. І усвідомлення того, що наші вчинки, наше життя і наші дії були гріховними, це є початком нового. Друга порада. Визнай від щирого серця, що нове життя можливо лише з Богом, бо в нього є новий шанс. Ми звертаємось і ми дуже радіємо, коли хтось дає нам шанс. Шанс на щось нове, шанс збудувати нову сім'ю, шанс збудувати новий бізнес, шанс збудувати нову кар'єру, або щось нове, шанс отримати здоров'я, шанс отримати подальше життя. Кожного, хто дає нам шанс, ми дуже цінуємо. Але чи не варто цінувати того, хто може дати нам шанс збудувати все нове? Тобто Бог каже про себе, що Він робить нове, і Він робить це у твоєму житті. Він може зробити. Тобто зрозумій це, усвідом це. Третя порада. Визнай, що без Бога своїми власними силами будь-які зміни неможливі. Кожен з нас, я переконаний глибоко, що ми вже не раз намагалися щось зробити своїми силами. І я також розумію, що більшість з нас з вами, ми розуміємо, що це не вдалося.
Кожен з нас, ми кажемо, о, я зроблю це так, я зроблю це по-новому, це я не буду вже робити, я буду це робити. Але, на жаль, на превеликий жаль, багатьох з нас, для багатьох з нас це лише слова. Ми лише кажемо це, ми лише намагаємось, ми лише сподіваємось на це, ми лише хочемо цього. Але без Бога ми не можемо цього зробити, тому що тільки Він дає милість, Він дає благодать і Він дає сили зробити те, що є понад наше зусилля, що є за межами наших зусиль. І четверта, дуже дієва порада. Почни із самого початку, з самих основ свого життя цінностей. Дуже скоро в наших наступних зустрічах я буду багато говорити про цінності, нові цінності. Цінності – це є зосередженням, це є центром, це є основою нашого життя. Правильні, вірні, Божі цінності. Саме такі цінності, вони будують нове життя. Вони здатні збудувати нову долю, вони здатні збудувати нову, відновити сім'ї, відновити сімейні відносини, відновити все, абсолютно все, чого ми ще тільки хочемо або чого ми бажаємо. І наприкінці я хочу поділитися або нагадати знов це слово від Бога. І сказав той, тобто Бог, хто сидить на престолі, ось нове творю, все нове творю. І говорить, напиши, що ці слова правдиві та вірні. Друзі, тільки Бог, тільки Його Слово, тільки шлях з Ним, тільки твоє життя з Ним, вони є дійсно вірними та правдивими. Тому починай все нове, що ти, на що ти сподіваєшся, все нове, чого ти хочеш в своєму житті, починай тільки з Богом і ніяк без Нього вже. Давай зараз ми помолимось, схили свою голову, ми будемо молитись, ми зараз будемо знову звертатись до Бога. Попроси в Нього, щоб Він надав тобі допомогу в тому, щоб зробити все новим. Дорогий Небесний Батько, ми знову звертаємось до Тебе в молитві. Ми знаємо, що Ти кожного разу, як ми звертаємось, Ти чуєш нас. Ти ніколи не відвертаєшся від нас. Ти ніколи не відвертаєш своє серце від нас. Саме тому ми сьогодні вдячні, Боже, що Ти можеш робити і Ти робиш все це нове. Все це нове. Я молюсь Тебе, Боже, щоб Духом Своїм Святим Ти доторкнувся до серця кожного з моїх братів. І щоб Ти кожному з них дав зрозуміти і дав підтвердження, ствердив в їхньому серці те, що саме Ти є основою, саме Ти є тим, хто може зробити все нове. Я молюсь Тебе, щоб ті поради, які я сьогодні, з якими я сьогодні ділився з ними, щоб ці поради, вони стали корисними для їхнього майбутнього життя, їхніх сердець. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь. Нехай Бог боронить вас, і я знаю, що скоро, дуже скоро ми зустрінемось з вами знов, і не тільки тут, на цих зустрічах, у відео, в онлайні, але особисто. Я дуже буду радий зустрітися з кожним з вас, обійняти і помолитися разом, прийняти святе причастя і поговорити і щось з'ясувати. Буду дуже радий, якщо ви будете писати зворотній зв'язок, будете казати, що ви для себе розумієте, або ставте свої запитання. Я дуже скоро в нас буде декілька таких програм, де я буду відповідати на ваші запитання. Можливо, якісь з цих запитань будуть здаватись вам незручними, але немає незручних запитань. Є запитання, на які треба відповідати. Нехай Господь благословить вас. Дуже скоро ми знову побачимось з Богом.